Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні ми переїжджаємо в новий склад, наш старий склад. Там викупили територію, ми його орендували, там викупили територію, там будуть будинок будувати. Орендували ось такий склад, зараз покажу інвестиції, куди ми інвестуємо. Купили будку таку. 30 тисяч гривень, тому що тут склад не опалюваний. Ось тут бляха йде, досить прохолодний він. Той у нас був кріпичний, опалювальний і так далі. Запінили різні щілини, там зверху позапінювали, це піна спеціальна. Вона ще вогнотривка. Зараз займаємося сервіс-румом. Тобто будемо будувати тут такий сервіс-рум. Уже частину зробили накриття. Світло тут будемо проводити. І буде ось оця вся частина. Під сервіс будуть. Свердільні станки, верстати різні стоять і тому подібні речі. А тут буде стелажі. Ось такий стілажі, такий план буде. Трошки неправильно взяв. Ось так. Це ось будка та, що є тут. Ну і тут буде сервісом, ще побудуємо і так далі. Тут інвестиції у нас. Відповідно, світло тут зробимо. Тут є такі. Ну і тут все зробимо як-небудь. Буде краса. Результат покажемо пізніше. Вже після Нового року. Тут у нас другий поверх. З лючком буде. Обшили вже. І вже тепліше буде. Зверху. Тут буде сервіс-рум. Что, закрывай. Так. Вот так. Вот тут все. Сейчас новый вариант. Двери. А тут пока что пусто. Тут будет у нас тоже все красиво. Перейшли вже до другого етапу, нарешті нам стілажі прийшли. Ми вже тут зробили таку міні-майстерню. Покажу. Зашили тут все. Зробили тут другий поверх на крішу. Тут щось тестують. Це у нас мега-стенд, шкафчики, інструмент, отак, все потроху. І є основна бетонка, це так, тренуватися. Зробили, теж ще не геть дороблено. Ось тут досить тепло навіть зимою. Тут шкафчики.
комплект одягу. Ось так. І тут вже буде збиратися для вивантаження. Так, уже виглядає склад. Отак виглядають 295 тисяч. Так, ще, по-моєму, 30 тисяч виглядає. І ще треба буде оцього докупити. І сходи сюди зробимо. Сходи самі зробимо, тому що 70 тисяч за сходи платити якось. Трошки дороговато. Так, в принципі, така конструкція, два поверхи тут буде. Ось це другий поверх, а тут сходи будуть. Це під тару, під кару, щоб під'їжджали до вантажу. Там ще шкафи будуть в ряд. І тут. Ось так. Швейлер, східці, покажи східці, які ви зробили. Замовили в епіцентрі самі сходи. І зараз я покажу, як реалізували це все діло. В принципі, склад-сервіс за сходи хотів 70 тисяч гривень. Нам обійшлось це. Ну, такі сходи в епіцентрі купили. По-моєму, загальний там бюджет до 5 тисяч гривень. Ну і металу ще купили там на 3 з лишнім, плюс доставили ми його самі і так далі. Ну там 10 тисяч, 12 таку вийшло. Але тут сходи такі. Досить міцний швейлер. Ще сходи на болтах. Тут упори поробили. Отакі кинули вулка, щоб навантаження розподілити. Хлопці, вже перший поверх. Ну тут темно, світла ще немає. Зробимо ще світло тут. Скрізь будуть лампи по проходах, тому що досить темно. Ну, і вже положили ми доску. Там склад-сервіс пропонує МДФ чи щось таке. Але від сирості воно прогинається і там, ну, не так надійно, як доска. Тут хлопці цілий нарізали, їх переробили. 5 кубів чи 6 кубів. Скільки там кубів? Я навіть не пам'ятаю, було 5 кубів. Було досок, переробили. А це буде на підлогу на другий поверх. Зараз на другому поверсі. Кажу, перила поробили це. Один раз пофарбували з балончика, ще другий раз пофарбували. Щоб, типу, було в колір заводу. І тут, ось тут на підлогі, ну, ще не зашито повністю ці всі моменти позашиваються. І тут, де ходить, ну, ногами ходимо, то полоситься цей МДФ ще на доску зверху. Ну, такий ось другий поверх складу. Це для вивантаження. Коли погрузчиком під'їжджають карою, щоб можна було палету засувати нагору. Ось так виходить другий поверх. Досить класний склад вийде.
на нашу думку. Ось так. Сходить тут мега водіні. Це фарбували, тут закривали їх. Так. Хлопці кути там розрахували для підйому. Все згідно стандартів гостів і так далі. Ну, ЄСО. Так що тут все робилось не просто так. Ось такий загальний вигляд зараз. Доробимо вже скоро. Наступний етап, як ми закінчимо всі доски, підлоги, це почнемо електрику і світло проводити, робити. Так що закінчимо і показуємо остаточний вигляд.